Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Вітаємо, друзі! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося у фермерському господарстві нашого начальника з виробництва Володимира Сільченка. Перебуваємо на полях, де працювала наша новинка сівалка прямого посіву «Січ» із шириною захвату 6 метрів. Зараз ви маєте змогу бачити всходи отримані. Я думаю, зараз ми візьмемо невеличкий коментар у Володимира, і він детальніше розкаже, чи задоволений він якістю посіву і всходів. В агросфері досвід, в принципі, життя, можна сказати, построєно так, що з 90-х років батько, як тільки взяв землю, тобто ми займаємося землеробством. Були періоди, коли було важко, можна сказати, тобто частково ми змінювали направлення з землею, можна сказати, не займалися, але основне направлення у нас було землеробство. Тобто, можна сказати, останні, наприклад, 3 роки ми інтенсивно працюємо над тим, щоб перейти на технологію мінімального обробітку. Тобто, в цьому році було всі поля були передувший рік, тобто всі поля були зритими. Чому зараз і фон тут такий не досить гарний, можна сказати. Тобто немає ідеальної рівної площини. Тобто всі були поля рихлені на 35-40 см в цілому. Тобто зараз тепер ми повноцінно займаємося прямими посівами. Наступний рік також. І тоді вже ближче до мінімальної технології. Прокоментую якість всходів, отриманих по пшениці після січі 6. Чи можна назвати взагалі січ-6 абсолютно новим агрегатом, оскільки вже є базові моделі 3.6, 4.2. Що можливо нового так коротенько? Ну, концепція в цілому змінилася тільки ширина захвату. Робочі органи ті ж самі. Тобто зараз тільки тестували анкерний сашник та паралограм. Якщо брати в цілому машину, то вона не нова. Тобто це наш продукт, який себе зарекомендував досить таки. Ми його скільки працюємо, вже випускаємо 5 років, і в нас люди є, які, наприклад, дуже, я спілкуюсь добре з людьми із Одеського району, тобто вони наскільки задоволені, сходи у них найкращі завжди. Тобто, якщо брати прямі посіви для січі, то в таких умовах вона справиться найкраще. Тобто я практикував 3 роки назад, ми брали Great Plains, в господарстві сіяли, то не можна сказати, що було краще. Там, от соя, наприклад, Great Plains була, і на той період були перші випробування січі, то січ, ну, за рахунок того, що Great Plains був з люфтами і робочі органи підтерті, було там викидання зерна поверх, січ була новенька, все було чітко. Тобто сходи були на порядок кращі. В цілому і глибина також витримується, можна сказати, ідеально. Чи можна сказати, що взагалі от за прямими посівами майбутнє зараз, враховуючи, що клімат змінюється? Безперечно, тільки прямі посіви. Тобто, якщо ми балакаємо про озимі культури, то це прямі посіви. І, ну, навіщо там дискувати, щось перетати? Наприклад, тут фон поля – це соняшник, який був після рихлення. Була тільки одна культивація і посів. Соняшник євролайтінг. Доза була євролайтінга, тобто мінімальна, скільки можна було, тобто до літра на цю площу. Є забуянність, видно, є там амброзія, є місцями, де там оприскувач у нас навісний, тобто буває там крило десь. Ну, тобто є питання по бур'янам, які стирчать. Но це все в період зими, це буде тільки снігозатримання, і весною ми побачимо тут фон, він буде майже рівний, тобто без всяких. Отака палка, яка стирчить, вона практично вся за зиму наляже. Ну, далі тільки підкормки і пшениця, вона в принципі на період збирання, тобто ніяких стирчаків таких нічого не буде. Питання по сашнику. Анкерний дисковий. Що, як, що ти порадив би колегам своїм використовувати? Різні, по-перше, підход і різні умови. В таких умовах анкер не буде працювати. Тут тільки дисковий сашник.
Якщо брати умови попередник пшениця і, опять же, дивлячись, які умови, то есть анкер також, анкер набагато краще. А у анкера немає бокової стінки, то есть вона не вплотняє, то есть він розрихлює максимум землю. То есть після анкера можна бачити таким, ну як, земля вона не зрізана, а можна сказати, як просто після культивації. То есть багато хто прив'язується до анкера і працює в анкері. Друзі, маєте змогу бачити паралелограмний сашник в дії, так би мовити. Він тут складено цього скопіював. Що за мистер вийшов? Все звичайно. Сашник. Тут є зерно зверху, тобто впадини немає можливості. Співає краще впадину. Тобто якщо ми балакаємо про фон воля не ідеально рівний, то паралограм буде справлятися з цим набагато краще. Ми продовжимо слідкувати за подальшим розвитком рослин на полях, де працювала сівалка прямого посіву Січ-6. Нагадаю, тестували ми нашу Січ-6 на ділянках, де попередниками були соняшник і кукуруза. Тож залишайтеся разом з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і коментуйте наші відео. На вас чекає ще багато всього цікавого. Дякуємо, що обираєте ремсинтез. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.